Це програма «Акцент». Я Юрій Бібік. І сьогодні акцентуємо увагу на головній темі дня сьогоднішнього. Безумовно, це кадрові ротації міністрів. Депутати відправили у відставку одразу трьох міністрів. Вже є і кандидати на вакантні посади. Тож, хто вони та коли будуть зміни в економіці та медицині, яких чекають мільйони українців? Про все це, друзі, ми говоримо сьогодні. Разом зі мною Ірина Верещук, народний депутат України, «Слуга народу». Вітання, добрий вечір. Добрий вечір. Також Марія Іонова, народний депутат «Європейська солідарність». Добрий вечір. Дякую, що завітали в цю пізню годину до нас на ефір. Отже, давайте обговоримо все те, що сьогодні відбулось. Відставка трьох міністрів. В п'ятницю пишуть заяву на відставку двоє з них. Мова йде про очільника Мінінфраструктури і очільника Мінекономіки. Пан Степанов, очільник МОЗу, відмовляється писати заяву. За нього це робить пан Шмигаль, він подає відповідне звернення, так? Його реєструють в апараті Верховної Ради. І сьогодні ми бачимо результат. Трьох міністрів звільнено. Я хотів би запитати для початку, що взагалі відбулося? Що зумовило, зокрема, ось цю відставку? Тому що пан Шмигаль до цього виходить, до журналістів. Ну, я зараз загально кажу. І каже про те, що у нас все окей з економікою. Ми впали не так, як впали інші країни за період пандемії, там 4-2% всього. Він каже про те, що у нас все окей з інфраструктурними об'єктами і велике будівництво, тому підтвердження. Пан Степанов каже про те, що у нас все добре з медичною системою, ми законтрактували 42 мільйони доз вакцини. І ми бачимо, що також його сьогодні звільнили. Якщо у нас все добре, чому звільнили цих міністрів, пані Ірино? Дякую, що почали з мене, тому що якраз я сьогодні в парламенті і запитувала у пана Петрашка, міністра економіки, ви звітуєте, що в нас все добре, але якщо вас звільняють, значить не все добре, то які були недопрацювання, які були помилки, про які ми можемо зараз говорити, про які ми можемо зараз уже звітувати, тому що помилки були, в іншому випадку вас мали б підвищувати, а не звільняти. На що пан Петрашко з трибуни відповів, що дійсно не задовільняють темпи реформ. Дійсно, ми не надали необхідної допомоги підприємцям, так, і нашим підприємствам українським. Замало працювали з інвестняннями. Це я зараз цитую пана Петрашка як відповідь на моє питання в парламенті. А отже, я так розумію, пан Петрашко розуміє, що темпи були незадовільні. Ті процеси, які навіть започаткувались, і вони дійсно мають місце як позитивні, так, тенденційно, і потенційно вони будуть приносити свої результати, але на зараз ми не можемо говорити про те, що темпи економічного зростання, навіть темпи падіння, якщо, як так каже пан прем'єр Шмигаль, ми дійсно пережили і на плато, у нас немає гострих падінь. На жаль, це не задовільняє українське суспільство, і пан Петрашко, і як і пан Криклій, а щодо пана Криклія, це «Укрзалізниця», як ви розумієте. Це ті питання, які стоять, і вони дуже гострі. Ну, а про пана Степанова тут і говорити нічого. Тут зрозуміло. То, може, пані Марія скаже, зокрема, що, зокрема, «Європейська солідарність» зумовила проголосувати за відставку цих трьох міністрів? Ну, ви знаєте, «Європейська солідарність» вже з першого уряду Зеленського говорить про те, що люди, якби, уряд некомпетентний, його треба весь відправити у відставку. Але питання в тому, що уряди зараз формує президент України. І мені би дуже хотілося б, щоб саме монобільшість впливала на ці рішення. Ну, я просто згадую попередні парламенти. Ну, я не пам'ятаю, щоб за один день, або от коли питали деяких депутатів «Слуг народу», ну, вони навіть не знали там прізвище, а на кого змінюють, чому. Ну, тобто, така була їх в першій каденції, в першому складі уряду, я пам'ятаю, так. Цього не знаю. Ну, в цьому, знову ж таки, це начебто робота хороша, да, і президент оцінював, і прем'єр оцінював, але тут раз, і рішення президента, і все це голосується. Тому по Степанову, ну, тут пані Ірина права, знову ж таки, це такі перекладання відповідальності і негативу на людей, які, мабуть, не змогли виконати і фантазії президента. Угу. Тому що те, що обіцялось під час передвиборчих кампаній, ну, в більшості дійсно воно не виконано. Але я думаю, що тут так само грає роль те, що планується його прес-конференція, і треба такий, знаєте, негатив скинути. Пана президента на четвер, тобто це фактично, ну, токсичність таку, так, від негативу відмовитись. Абсолютно. Хоча, вибачте, якщо ми говоримо про охорону здоров'я, то в усьому світі це, ну, така боротьба лідерів, а саме за вакцини, і те, що зараз Україна, ну, на останньому місці в Європі по вакцинації, там, якщо не помиляюсь, 2,63% у нас провакциноване населення. Знову ж таки, є цифри, але, ну, в реальності це зовсім інша історія. Тому «Європейська солідарність» – єдина опозиційна фракція, яка не голосувала за жодного міністра. А, звичайно, за відставку ми голосуємо, тому що, ну,
тут прізвища не важливі, тут президент весь час вирішує. Мені би дуже хотілося, щоб насправді всі ці кандидати, вони прийшли на фракцію «Слуг народу», вони розказали саме про свою стратегію. Да? Те, що сьогодні звітували, так, окей, але якщо ми говоримо там про пана Петрашка, то в принципі, загальний борг, він зріс до 19 мільярдів. Тобто, Ні Петрашко, ні Криклі вчора на засіданні фракції не були присутні, пані Ірина, але пан Степанов присутній був, так, розкажіть тоді. Так, пан Степанов присутній був, і ви дійсно праві, ні Петрашко, ні Криклі вчора не звітували. Пан Степанов розповідав, що було зроблено, і ми мали можливість задати один одному питання в присутності з прем'єром, включно з прем'єром. Але я хотіла заперечити пані Іоновій у тому, що це робиться під, наприклад, прес-конференцію президента Зеленського. Питання відставки Степанова, як ви пам'ятаєте, з листопада минулого місяця, коли «Голос» і інші опозиційні фракції почали збирати підписи. А отже, тут не питання в прес-конференції, а питання в завершеності. Так? А чому затягнули тих тоді? Результатів, яких ми не досягли. Ну, бо йшлося про вакцинацію. Пам'ятаєте, 15 лютого, коли мав бути початок вакцинації. Цього не сталося. Дійсно, були провали. Ми говорили про недопрацювання. Але питання вакцинації, будьмо об'єктивними, і ви тут праві, не лише питання міністра охорони здоров'я. Це питання урядів, це питання навіть дипломатів, якщо ми не будемо боятися цього слова. Це питання президентів країн. І, пані Ірина, я все ж таки хотіла би нагадати, що з самого початку пандемії була історія з масками, була історія з киснем. І давайте теж, якщо по датам, провали на кожному етапі розпочалися. І те, що стосується там Степанова, у нас же хто керівник координаційного штабу по боротьбі з ковідом? Президент. І знову ж таки, я нагадаю, що ті прокладки по вакцинам, які там журналісти висвітлювали, які були сумнівні, да? Тобто ми бачимо, але фонд Петра Порошенка закупляв кисень на 27-30% дешевше. Ну, і волонтери маски, це робили, і інші політики, я просто говорю те, що конкретно було зроблено фондом, тому що ми знаємо цінову політику. Зрозуміло, тобто все це було можливо. Я закликаю, щоб це було без піару. Добре, але я просто говорю про те, що корупційна складова, на жаль, виходить, вона була присутня. І те, що зараз тільки політична відповідальність, знову ж таки, він поніс політичну відповідальність, але проблема лишається. Тому нам дійсно зараз, всім разом, треба повернутися до тих пропозицій, які ми опрацьовували разом, і думати, як спільно вирішувати ці питання. Повірте, я теж хочу бути провакциновано, да? Я там чекаю свої черги, я хочу, щоб мої батьки були провакциновані. Але були от цифри, були анонси. Партія Файзеру приїхала до України. Пані Ірино, ви знаєте цифри. У нас, на жаль, за 21-й рік недостатньо. І там є свої пріоритети в тому, хто має бути провакцинований. Зрозуміла абсолютно позиція, пані Марія, абсолютно зрозуміла. Давайте конкретно зупинимось на персоналях, тому що про пана Степанова ми ще окремо поговоримо, у нас ще достатньо часу. Пан Криклі, так, його замінять на пана Олександра Кубракова. Він очолює зараз «Укравтодор». Дивіться, це вихід зі «Слуг народу», наскільки мені відомо. Колишній депутат. Колишній депутат, абсолютно правильно. Так, і питання от в чому. Чи є вже аж такі, пані Ірино, шалені успіхи, які б дозволили просунутися так далеко по кар'єрним сходинкам пана Кубракова? Тобто очолювати «Укравтодор» – це зрозуміло. Очолювати Мінінфраструктури – це абсолютно інша історія. Це абсолютно інші повноваження, це абсолютно інша відповідальність, це все абсолютно інше. Впорається, не впорається? Наскільки це виважений підхід до призначення саме цієї людини? Ви знаєте, моя позиція часто є ригористичною і самокритичною. Я критично відношусь до політики кадрової у нас в уряді. Тому вважаю, що краще б, звичайно, була більш системна робота у підборі кандидатів. Але в даному випадку, коли ми говоримо про пана Кубракова, те, що я бачила, як він працює, те, що я чула від колег з комітету, так, бо ви чули, напевно, пана Кісіля, який сьогодні прийняв і комітет, який проголосував за відставку, а вчора ми чули комітет у нас на фракції щодо пана Кубракова, який буде підтримувати пана Кубракова на цю посаду. А отже, я думаю, що пан Кубраков справиться. Те, що він робив в «Укравтодорі», якщо є питання, і там є корупційна складова, це питання до правоохоронних органів. Але те, що він налагодив роботу і велике будівництво, це дійсно проект, який вражає і своєю кількістю збудованих мостів,
не тільки від реконструйованих, так, і не тільки відновлених, а я скажу більше, збудованих. Але є провадження, наприклад, які стосуються корупції, пані. Так, пані і вони не стосуються особисто Кубракова. Вони є загальні, так, вони є фактові. І я вважаю, що якщо є факти, і у нашої опозиції є такі факти, їх треба надавати. І навіть оприлюднювати, якщо вони є. Ну, є провадження, я особисто там, про це немало, не знаю. Так. Так. Тому побачимо на хід якраз цих розслідувань в тому числі. Що у нас там з Укрзалізницею, з якою не впорався пан Криклій, так, тому що ми пам'ятаємо всі поїзди. Вибачте, Миколаїв-Київ потяг, пам'ятаєте, так, коли там фактично відро потрібно підставити, тому що зі стелі, ну, вибачте, йде чомусь дощ. Або, наприклад, коли трубу там прорвало в Рахів, здається, так, поїзд, Рахів-Одеса, вчора прорвало каналізаційну трубу, затопило вагон. Ну, якось люди знімають. І поряд з цим ми бачимо про зарплати представникам наглядових рад, наприклад. Ми бачимо про те, як змінюються очільники Укрзалізниці, корпорації, яка є збитковою, плюс до всього. Вона несе соціальні функції, ми це розуміємо, але, безумовно, ми також розуміємо, що є відповідні цілі і завдання, які ставлять перед собою очільники цієї корпорації. Чому не вдалось і що потрібно зробити, щоб зрештою дійти до цієї цілі? Знаєте, я розпочну з того, коли ви сказали, чому саме зараз президент, ну, знову ж таки, президент звільняє людей, які він хоче, щоб оцей негатив до них перейшов, тоді, коли йому зручно. І тому я якби все одно пов'язала це з прес-конференцією, тому що дійсно до Степанова, ну, давно є ці питання. Але президент робить тоді, коли йому це зручно. Що стосується міністра інфраструктури, ну, на жаль, вже в суспільстві велике будівництво асоціюється з словосполученням «велике крадівництво». І дійсно, ви праві, що є дуже багато впроваджень, але, ну, правоохоронна система теж зараз працює в такому ручному режимі. Давайте там згадаємо, коли вигідно, тоді, скажімо так, публічно піднімаються з-під сукна ці справи, коли не вигідно, вони там чекають свого моменту. Але те, що стосується, ну, те, що асфальт подорожчав, те, що там всі роботи подорожчали, і знову ж таки, дуже добре, що продовжується будівництво. Це, ну, це дійсно важливо, щоб деякі об'єкти продовжувалися, але це не все, скажімо так, розпочалося 2 роки назад. Ну, ми ж теж з вами знаємо, скільки потребує часу, як проєктно-кошторисна документація, так і, ну, якби вироблення взагалі проєкту, виділення коштів. Тобто це все одно процедури. А щось виходило, щось не виходило. Але так склалося, що ми бачимо, що дійсно на 30-40% всюди ціни піднялися. І, як вам сказати, є і негативні наслідки, те там, де руйнується вже той міст. Тобто хотілося б, щоб просто цей проєкт, він був чесний, прозорий, тому що він є для людей. І, ну, знаєте, що президент, коли звітував, що там це мій проєкт, хоча, чесно кажучи, я не розумію, чому це урядові кошти. Ну, ініціатива президента, таке формулювання, ну, було. Ну, так, але всюди пишеться велике будівництво президента, щоб вони несли відповідальність. Знову ж таки, повертаючись до сьогоднішнього звіту, начебто теж було все успішно. Угу. І там, ну, проводжали оплесками, да? Хоча там Степанова не проводжали пану оплесками. Пану Криклію аплодували, да. Так? Я вважаю, що це некоректно і нечесно по відношенню до колег, що їх змушують писати заяви, вони звітують про успішність. А змушують, ну, хоча писати? Давайте відверто. Ну, за власним бажанням. Ми не будемо все-таки, ми в демократичній країні. Так, сьогодні пану Криклію задали таке питання, і повірте, якщо би було певне змушування чи примушування, він би міг про це сказати. Ну, пані, я ніколи не повірю. Я не думаю, що він що публічно нас ніколи не скаже. Чому? Ну, давайте відверто. Ну, от скажіть, будь ласка, чи вам би хтось, ну, міг завадити сказати це публічно? Він же сказав, на комітеті він же сказав. І дивіться, ну чомусь на комітеті так само члени вашої фракції, в кожному комітеті є більшість «Слуг народу». Так. Ну чому ж не прийняли цю відставку? Як пана Криклія прийняли? Сьогодні Кисіль вийшов як голова комітету. Я перепрошую, Степанова. Можна про Степанова, там не визначилось, там не вистачило одного голосу. Ну, але все одно, ну, тобто, знаєте, тому що це демократія, пані, та ні, Іоно, пані так Ірина, працює, ну, демократія. Ми ж розуміємо, що рішення приймається не в парламенті. Ну, давайте відверто. В будь-якому випадку, якщо ви пригадаєте, були, наприклад, потуги зняти міністра екології пана Абрамовського, я вам приведу приклад, і комітет став горою за цього міністра, і зустрілись з президентом, і з прем'єром, і сьогодні міністр працює. Тобто, якщо є випадки, коли комітет встає і захищає міністра, з яким їм працювати, це працює. А дозвольте тоді от в прохання. А ви в профільному комітеті обороноздатності нашої країни.
Будь ласка, об'єднайтеся з цим комітетом і зробіть так, щоб Тарана звільнили, тому що те, що відбувається зброєю... Це вже інша тема. Ні, це не інша тема, тому що це так само виклик для всіх нас. І ми тут точно партнерами будемо. Є пропозиція, пані Ірина, я впевнений, почую, але вже на власний розсуд. Або рекомендувати, або не рекомендувати. Ви знаєте, я знаю, що пані Ірина якраз займає продержавницьку позицію в контексті сектору обороноздатності. От хотілося б, щоб отакі кандидатури, от такі міністри, все ж таки йшли у відставку і призначались професіонали тоді, коли у нас ворог на кордоні. Окрім Криклія, в відставку був відправлений Ігор Петрашко. Планують призначити замість нього голову податкової служби Олексія Любченка. Не так давно пан Любченко виграв конкурс. Так, він був раніше призначений, а тепер виграв конкурс і місяця фактично не пропрацював. Зараз він працює, але його також, я так розумію, пані Ірина, хочуть призначити. Скажіть, будь ласка, чому, якщо фактично ми бачимо, що Україна серед інших країн Європи впала не так в контексті ВВП, як європейські країни? 4,2 – це не мої дані, це, зокрема, пан Петрашко говорив. Це хороший показник, як він стверджує, так? Ми говоримо, зокрема, там про... Він сьогодні звітував, казав про заробітну плату, про середню, про мінімальну, яка також була підвищена. Пан Шмигаль казав про створені нові робочі місця, і тут звільнення. В чому він не допрацював, і що зможе зробити пан Любченко, який займався виключно податковою політикою, так? Ми розуміємо, що... Ну, я не знаю, тут доцільно казати менеджер, не менеджер, але Мінекономіки – це, якщо узагальнити, величезне. І статус першого віце-прем'єра. І статус – це найцікавіше запитання, також я адресую. Які у вас очікування? Зможе щось показати потенційний кандидат на цю посаду? Ну, я хочу сподіватися, що профільний комітет скаже своє слово, тому що їм працювати, як і працювали з паном Петрашко, так і працювати з паном Любченко. Однак на сьогодні мені видається, що пан Любченко відповідає займаній посаді, де він пройшов і виграв конкурс. Але не буду, забігаючи наперед, робити жодних анонсів. Ми чули пана Любченка вчора на фракції. Питань було чимало, якими дійсно є стратегічними завдання. Тому що у пана Петрашка була своя стратегія. Ми ж не хочемо змінювати лише прізвища. Ми хочемо змінювати підходи. Так, він вчора приходив з програмою, намагався пояснити, як він буде вирішувати питання. Це і питання співпраці з МВФ. Це теж дуже важливо. Ми маємо розуміти, що у нас з макроекономічними показниками. Щоб зростали пенсії і зростали заробітні плати, ми маємо наповнювати бюджет. Ми маємо бачити, як зростає наша промисловість, так? Наша обороноздатність в даному випадку, тому що підприємства «Укроборонпрому» і ті оборонні замовлення, які б ми могли зробити, якщо б вчасно, наприклад, прийняли ДОС, якщо б вчасно пропрацювали підзаконні акти щодо нового законопроекту про оборонні закупівлі, тепер уже закону. І зрозуміло, що це все взаємопов'язані речі. І тут питання до пана Петрашка були, і вони були відчутними. Сьогодні люди питали, і опозиція, і партії влади. Запитання були, і були відповіді. Ну, цілком конкретні відповіді були, а от до вас таке цілком конкретне запитання, пані Марія. Дивіться, я так розумію, що пана Петрашка хочуть призначити і міністром економічного розвитку сільського господарства, і першим віце-прем'єром. Так? Любченко. Любченко, вибачте, будь ласка. В перспективі на що, так би мовити, претендують? Тому що злі язики, так би мовити, кажуть про те, що хтось там, можливо, претендує на посаду прем'єр-міністра, так? Або там розіграти так звану стару схему, коли там, можливо, є якісь амбіції, таким чином замінити склад уряду, замінити прем'єра, відставка прем'єра тягне за собою зміну складу уряду. Ви в цьому вбачаєте якусь, можливо, технологію або якусь хитрість? Чи це, домисли журналістів? Ні, я думаю, що політична складова тут, звичайно, присутня, і ми так само розуміємо, хто координує пана Любченка, і, знаєте, це питання, коли вже було проведено, він двічі був проведений конкурс, і тут раптом його пропонують на першого віце-прем'єра, і дають такі два складних напрямка. Я думаю, що на осінь будуть якісь так само інші рішення, і по іншим членам уряду, не тільки там по прізвищу прем'єр-міністра. Але те, що... мені просто цікаво, як пан Любченко казав про результати, тому що ми досі розуміємо, що є проблеми і в податковій, особливо там з податковими всіма деклараціями. Тобто все одно, мені здається, колишній член вашої команди говорив, що
біля 5 мільярдів не поступають все одно в бюджет. Але коли ви говорили, пані Ірино, про інвестняні, повертаючись до Петрашка, тут саме головне все ж таки судова реформа. Тут так. Інвестнянь не буде, поки судова реформа не запрацює, поки Вища Рада правосуддя не запрацює. Тобто зараз в першому читанні ці всі зобов'язання перед МВФ, так, вони стоять, але текст в першому читанні, ну, на жаль, вже не відповідає тим нашим зобов'язанням, які би ми мали виконати. І не можна наразі, коли от весь світ і всі фінансові міжнародні інституції хотілося б відвертості, так дурити, знаєте. Тобто важливо все ж таки, щоб ми, от як закон про СБУ, ми пам'ятаємо з вами перший текст, а потім що якби з ним сталося. Тобто зараз питання довіри, мені здається, між лідерами країн, між фінансовими інституціями, де один одному координуємо, допомагаємо. Це зараз дуже важливо. От не втратити цю довіру. Степанов, зупиняємось на персоналі пана Степанова. Дивіться, сьогодні прем'єр якраз з трибуни сказав про те, що одна з причин звільнення Степанова – це низькі темпи вакцинації. Він не впорався з цим. Журналісти у Степанова запитували, зокрема, хто відповідає за домовленості щодо вакцини. У нас зараз буде пряма мова пана Степанова після засідання вчора фракції «Слуг народу». І от що він сказав. Попрошу, будь ласка. Тут відкрилось, що я працював моїм заступником. Працював, тобто відповідав там конкретно за лабораторні центри, за підрозслідування, за програму COVAX. Віктор Кирилович, це пан Ляшко, головний санітарний лікар країни, і це претендент на посаду міністра охорони здоров'я, наскільки я розумію. Сьогодні пан Шмигаль, повторюсь, сказав про те, що відповідав виключно за поставки вакцин пан Степанов. І вони були провалені, зірвані дедлайни, і вакцина вчасно не була поставлена до України. Тут нема чого приховувати, це правда. Пан Степанов каже про те, що пан Ляшко відповідав по лінії COVAX за поставку вакцин сюди до України. Я нагадаю, що лише 16 квітня поточного року перша партія від COVAX прибула до України. До цього обіцяли, що це буде на початку року. Тобто це також фактично зірваний імпорт. У мене одне просте запитання. Чому Степанова звільняють за те, що він нібито зірвав поставки вакцини, а хочуть призначити Ляшка, який відповідав за поставки по COVAX, які також були зірвані, пані Ірино? Це теж питання і не для одного вас. Я теж запитую у фракції, у керівництва фракції, чи є це рішення, тому що якщо щиро і якщо ми відправляємо у відставку Степанова, то відповідальним має бути і пан Ляшко, тому що ви правильно кажете, він якраз був профільним заступником, який займався або мав займатися безпосередньо подоланням пандемії і все, що з нею пов'язане, наприклад, тестуванням. І тут дійсно пані Марія права, коли каже, що не тільки з вакцинацією були проблеми, а на всіх етапах так боротьби з пандемією, враховуючи усі об'єктивні і суб'єктивні чинники. Але проблеми були. І проблеми в основному були через поганий менеджмент. То ви будете голосувати за призначення Ляшка? У мене є багато питань до пана Ляшка. І я буду їх ставити в четвер вранці, коли відбуватиметься засідання нашої фракції, де будуть ставитись питання панові Ляшкові. Я хочу почути від нього, чи він несе співвідповідальність за провал вакцинації в тому числі. Абсолютно зрозуміла позиція. Пані Марія, будете голосувати? Ми точно не будемо голосувати як опозиція. Ми не голосуємо за кадрові рішення. Це відповідальність президента Зеленського. Але знаєте, це за 2 роки четвертий міністр охорони здоров'я. А тобто, чому четвертий? Пані Скалецька, Ємець і Степанов. А вже Ляшко. Четвертий, це буде четвертий. Якщо вдасться. Не будемо наперед забігати. Да, будь ласка, добре, але я би хотіла сказати, що знову ж таки, повертаючись, ми всі розуміємо проблему. І ми всі побачили ці проблеми. І повертаючись до конструктиву, повторюсь, проблема лишається. Нам зараз треба думати, як парламент може підвищити свою роль і все ж таки впливати на прийняття рішень. Тим більше, що є пропозиції, є досвідчені люди, є міжнародні контакти. Три крапки поставимо, пані Марію, тому що знаєте чому? У нас реклама зараз на НТН, потім повертаємось і продовжимо. Залишайтесь з нами, друзі. В
Вечір добрий усім ще раз, хто разом з нами. Це акцент на НТН. Я дякую, друзі, це абсолютно правильний вибір. Залишайтесь і в подальшому. Ми говоримо про сьогодні про кадрові ротації в уряді. Отже, не так, на жаль, багато часу залишилося до завершення цього ефіру, але я хотів би в контексті висновку, так, пані Марія, з вас розпочати, тому що ви не завершили свою думку. І потім вже до вас, пані Ірина, звернутися. То що буде далі? Так? Яка от політична перспектива? Можливо, в країні стане краще все з економікою? Можливо, інфраструктурні об'єкти дивуватимуть туристів, які будуть приїздити до нашої чудової країни? Можливо, у нас буде така система охорони здоров'я, що в Ізраїлі там будуть заздрити? Що буде далі? Ну, завершуючи висновки, ми бачимо, що по вакцинації ми остання країна в світі. Велике крадівництво, проєкт президента, керівник штабу по боротьбі з ковідом, президент Зеленський. І третє, те, що стосується підвищення тарифів, президент Зеленський. І у нас, на жаль, уряд, він перестав бути таким конституційним органом, який впливає і вирішує, да, щось. І у нас така, як сьогодні моя колега сказала, офісна президентська республіка. Тому моє побажання, знову ж таки, зараз, бачачи ці всі проблеми, спільно їх вирішувати в парламенті. Да. І мені би дуже хотілося, щоб саме роль парламенту, вона, ну, зросла, і ми дійсно стали справжньою парламентсько-президентською республікою. Дякую дуже, пані Ірина. Я оптиміст, я дуже хочу, щоб зміни були якісними, щоб ті люди, які прийдуть, відчували свою відповідальність перед українським народом передовсім, а ми в межах компетенцій, в межах парламентського контролю будемо ставити питання, будемо викликати, будемо тиснути в межах закону. І сподіваюся, що всі, хто йдуть на нові посади, це добре розуміють. Ірина Верещук, народний депутат «Слуга народу», Марія Іонова, народний депутат «Європейської солідарності». Я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали. Дякую, зокрема, за дещо навіть емоційну розмову сьогодні в такий пізній час. Дякую всім глядачам телеканалу «НТН», які були разом з нами. Побачимось вже завтра.